Зараз також наші бійці оточують Лиман. Чим це так важливе місто? Лиман, якщо ми подивимось на карту, то Лиман – це останній, будемо так казати, опорний пункт в системі побудови оборони для виходу на оперативний простір. Далі, якщо ми беремо Лиман, нам відкриваються два шляхи. Перший – на Сватово, а це Луганська область, і другий шлях – на Северодонецьк. Причому на Северодонецьк ми можемо йти східніше Білогорівки і на оточення Северодонецьку. І агломерація Северодонецьк-Лисичанськ в даному випадку може попадати під загрозу оточення. Тому Лиман дуже важливий на сьогоднішній день.